У першій партії тернополянки обіграли полтавських суперниць з рахунком 25-18. У другій партії також перемогла галичанка 25-21. 25-15 – підсумок третьої партії на користь команди господарів. Такий результат, як ми очікували. Тим більше вдома завжди ця команда завжди, тобто моя команда завжди вдома краще грає. Очікуваний результат. Ми, бачите, зараз боремося трошки за виживання, так скажемо, тому будемо віддавати всі сили. Головний тренер галичанки Віктор Туркула результат команди прокоментував так. Результатом задоволені, самою грою. Зараз є куди рости, розвиватися, є моменти, якими потрібно ще працювати. Результат, завдання було виграти, 3-0, виконали його, молодці. Гравчиня волейбольного клубу «Полтавчанка» Тетяна Музиченко грає у волейбол більше 10 років. Дівчина каже, на такий результат гри не очікувала. Гра була напружена, дуже емоційна, ми трішки підвигоріли. Через ці емоції, які потрібно було вкласти в грі. Завтра, за словами Віктора Туркули, галичанка гратиме з командою «Аланта» з Дніпра, яка зараз на 7-му місці. Гра розпочнеться о 14-й годині. Леся Продоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.